На екрані фінальні титри, а глядацька кінозала ніби завмерла. Кожен ще осмислює і переживає побачене. Прем'єрна кінострічка «Антон та Червона Химера» не залишила байдужих. Глибокий такий відбиток залишає фільм. І затягує повністю затягує в ту епоху, в ті часи, в ті події. Кінокартина створена на основі реальних подій, але вона не стільки про історію, як про людські цінності на тлі життєвих трагедій та геополітичних катаклізмів. Це останній фільм від режисера-номінанта на премію «Оскар» і «Золотий глобус» Зази Урушадзе. Стрічка уже на екранах Луцького прем'єр-сіті. Такі фільми дуже потрібні і було б дуже хотілося, щоб родинами ходили, бо це спонукало б згадувати, передавати її усно і фільмом. Ну, дуже, дуже чудова історія. Гарний фільм. Дуже сумно, що мало глядачів на такі фільми. І це не тільки зараз, це от в такий час ми живемо, ніби... Бачимо, що відбувається зі сторони Росії, ми живемо під час війни, ось, але в наших головах щось все-таки до сих пір не те. Але потрібно це робити, такими кроками досягати, ну, рано чи пізно щось має змінитися. На показ кінофільму до Луцька прибули і його творці. Зустріч з продюсерами та акторами лишила у глядачів не менше емоцій, як сама стрічка. Знаються про те, чого раніше не знали. Суто формально, історію, скажімо, своєї країни. Власне, ми про це говоримо, що на півдні України жило багато німців, і в якийсь час їх там не стало чомусь. Чомусь не стало, ми показуємо чому. Інший шар сприйняття – це більш такий душевний. Історія описана не словами, а емоціями, долі персонажів через їхні почуття, сприйняття і вчинки. Цим керувалися впродовж усього знімального процесу. Саме тому вдалося уникнути стереотипів і штампів у трактуванні історичних подій і особистостей, як от, до прикладу, у постаті Троцького. Заза сказав одразу, ми уходимо від стандартів гротескних, да, злодіїв, щоб це було зрозуміло, що це Троцький, що це все по локоть в крові. Уже самого первого кадра. Нет, он сказал, что это все делается намного проще. Это живой человек со своими чувствами. «Антон та Червона Химера» на екранах Луцького прем'єр-сіті демонструватиметься до 31 березня.